На Берегівщині стартував міжнародний закарпатський скульптурний симпозіум. Традиційно протягом 2 тижнів митці створюватимуть скульптури на спеціально облаштованих майданчиках, після чого споруди будуть передані на благодійність. Нині з нагоди проведення симпозіуму скульптори провели прес-конференцію. Я радий усіх бачити сьогодні в такому чудовому краї. Разом ви здійснюєте особливу місію. Ви працюєте над тим, щоб робити світ і навколишнє середовище кращим. І це, безперечно, заслуговує уваги. Матіш Сіладі зауважив, що проведення подібних зібрань скульпторів вкрай позитивно впливає на культурно-мистецьку сферу регіону, допомагає розвитку туризму, зміцненню транскордонних зв'язків. Таким чином, ви не тільки відпрацьовуєте власну майстерність, а й даєте приклад митцям з інших країн, як потрібно організовувати роботу, сприяти розвитку мистецтва та, головне, співпрацювати на благо рідного краю. Організатор міжнародного симпозіуму Петр Матл розповідає, з часу створення закарпатського скульптурного шляху на світ з'явилися близько 50 мистецьких композицій, які наразі знаходяться не тільки на території Закарпаття, а й по всій Україні та навіть за кордоном. Ми цей захід заоснували ще в 2014 році, і декілька років подряд все розширяли, і зараз біля 10 селищ Берегівського району там встановлені скульптури. І новий туристичний продукт ми придумали. Велосипедний такий шлях від села до села, від скульптури до скульптури. Організатор заходу додає, цього року митці творитимуть на майданчику у селі Януші, що на Берегівщині. Таким чином планують завершити скульптурне коло у цьому районі, яке пізніше об'єднають із Ужгородщиною. Варто додати, цього року участь у симпозіумі взяли тільки українські скульптори. Нереально би було запросити сюди з Індії, чи з Ірану, чи з Бельгії скульпторів, а потім вони би попали в карантин. Або тут, або у себе. Так що ми запросили закарпатських, в основному митців, одного київлянина, але із цим якість нашого симпозіума не став гірший. Варто додати, протягом останніх років зусиллями ProArt та Мункач було створено 20 невеликих парків зі скульптурами, які розмістили у різних районах Закарпаття. Головна мета організації – створення культурних осередків на теренах області, які змогли б залишити за собою культурну спадщину 21-го століття.